Усіх вітаємо! Слава Україні! Героям слава! Це проект «Спецінтерв'ю» від ютуб-каналу «Говорить Великий Львів». Сьогодні у нас в гостях один з найбільш авторитетних українських військових експертів Петро Чернік, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент. Пане Петре, вітаємо вас. Перед тим, як розпочнемо розмову, можемо вже вас побачити у нашій студії віртуально. Закликаю усіх підписуватися на наш ютуб-канал. Ми стрімко рухаємося до позначки у 700 тисяч підписників. Можливо, це відбудеться уже під час цього інтерв'ю. Коментуйте, а ми постараємося для вас організувати цікаву розмову. Пане Петре, розпочнемо з останніх новин. Українські морпіхи висадилися на лівому березі Херсонщини і зайняли позиції росіян у поймі та на північній околиці селища Піщанівка. Це вже офіційне повідомлення від Генштабу українських Збройних сил. Можемо про це говорити. Наскільки це важливо, просування на лівий берег, де були позиції росіян? Важливо, і не створюється ще одну. Побачимо, наскільки він буде успішний. Перші кроки у цьому напрямку є, але направду ще такого серйозного матеріалу для більш глибшого воєнного аналізу поки що немає. Має пройти якийсь час, щоб ми зрозуміли, який там характер бойових дій, який характер оборони противника, якого типу операції проводяться, щоб направду дати якісну аналітичну картинку. Поки що ще не будемо поспішати, нехай пройде якийсь час. Ну і справді не будемо забігати наперед, тому що ми усі очікуємо успішних результатів. Вони однозначно рано чи пізно будуть, але мусимо дивитися за тим, як просуваються Збройні Сили України у процесі звільнення українських земель. Цього тижня однією з найобговорюваніших тем, якщо говорити про фронти українські, це використання Збройними Силами України ракет «Атакамс», які таємно були доставлені Сполученими Штатами Америки і, ну, повідомили про те, що вони використані вже після того, коли оцей перший запуск відбувся. Зрештою, мені здається, що десь про це казало вище військове керівництво нашої держави, що ми нікого наперед не будемо повідомляти, коли в нас з'являться атакамси. І ось так і сталося. Потім уже і, власне, генерал Залужний про це навіть відео опублікував, і Сполучені Штати Америки підтвердили, наскільки це важливо, наявність у нас атакамс. І я згадую, як понад рік тому в Україні з'явилися хаймарси, які дуже серйозно зуміли переламати хід протистояння, в тому числі на півдні, і вдалося звільнити Херсон, обласний центр. Як ви гадаєте, на що повпливає наявність атакамс? Атакам – це насправді саме та зброя, котра змінює хід бойовища. Але є один дуже серйозний момент – це кількість цієї зброї. Те, що сталося у частині бомбардування на двох аеродромах, неймовірно добре. Загинуло щонайменше 9 гелікоптерів, і є думка, що ще 5 постраждали, вибухнув боєкомплект. Дуже важливо, що загинув персонал, котрий обслуговує ці боєкомплекти. І дійсно росіянам доведеться всю свою армійську авіацію, тобто гелікоптери, зміщати далеко у глиб Росії. Ми добре розуміємо, що середня швидкість гелікоптерів у межах 200-250 кілометрів, тобто підлітний час на 100 кілометрів якихось 15-20 хвилин для завдання ударів. А якщо вже ці відстані збільшуються у 2-3, а то й в 4 рази, то їм доведеться долітати значно довше. А це серйозне навантаження на вузли і механізми. Отже, у перспективі буде втомлюватися техніка, будуть втомлюватися пілоти, персонал і так далі. І це буде створювати їм проблеми. Але в такому вираженні, як склався цей удар, хід він не змінюється. Я страшенно люблю історичні паралелі, і ви це дуже добре знаєте. У 2003 році, коли армія США воювала з армією Саддама Хусейна, за півтори місяці застосовано більше 600 ракет. Це неймовірно багато. А були дні, коли пуски здійснювалися від 20 до 100 одиниць. І це, направду, було дуже серйозно. Це при тому, що головну ставку американці зробили все ж таки на авіацію. 80% всіх ударів, а то й 90% завдала саме авіація. Ні про яку авіацію у нас поки що розмови немає в тій кількості, які нам треба. А всього 2-3 ракети, які долетіли і зробили свою роботу, то це не той показник, який може переламати хід війни. Якби цих ракет у нас було кількасот, підкреслю, кількасот, і вони працювали кожен день по 6, 7, 8, 10, і так упродовж місяця, оце би дійсно щонайменше південний плацдарм
обвалило. Хороший крок уперед. Сподіваємося, це перша ластівочка, і ми побачимо більшу кількість роботи саме цими ракетами. Поки що задекларовано у межах 20 штук. І те добре, і за те дякуємо союзникам, але щоб переламати хід війни, критично недостатньо. Перейдемо до реакції на використання ракет «Атакамс» з боку Російської Федерації. Президент Путін, знаходячись у Китаї, пригрозив, що зараз Чорне море будуть патрулювати Міги-31, які мають на своєму борті кінжали. А ми ж розуміємо, що зліт літака з кінжалом – це тривога по усій Україні. От як буде потрібно реагувати протиповітряним силам, якщо, умовно кажучи, ці Міги-31, якщо справді ці погрози Путіна будуть справжні, будуть постійно знаходитись в повітрі над Чорним морем? Чи це виходить те, що тривоги будуть просто майже постійно? Зрештою, Ігнат казав про це, речник повітряних сил українських, що, очевидно, тривоги мають почастішатися. Що ви про це думаєте? Поділяю цю точку, коли є момент. Яка різниця, звідки задається удар цією аеробалістичною ракетою? Із Білорусі, з Росії, як вони вже завдавали ці удари по Києву, чи з акваторії Чорного моря? Тут є нюанс. Тобто, навіть попри те, що це надшвидкісна ракета, яка має 14,5 тисяч кілометрів швидкості на годину, ми ж розуміємо, що відстань пуску рубежів має значення. Умовно, по умовній цілі по півночі завдавати пуск із відстані 500-700 кілометрів, скільки ракета при такій швидкості пролетить часу, і завдавати із середини акваторії Чорного моря, коли така відстань збільшується у 3-4-5 разів. А відповідно час для її обчислення нашої протиповітряної оборони суттєво зростає. І є ще один нюанс, дуже серйозний. Путін махає цим жупелом, але тут, направду, більше загрози для них самих. Поясню, у чому. Наймолодший Міг-31К початку 90-х років. Початку. Так, у них є сукупно в межах 120 тих машин, які нібито на озброєнні. Питання, скільки їх у робочому стані. І найголовніше, таких машин вони будувати не зможуть. Взагалі, кожна година перебування умовно там двох ланок, шести літаків у повітрі, бо інакше нема логіки патрулювати. Ну, хай двох, бо тоді два мусять конче перебувати. І якщо за таким принципом злетіли, сіли, та вони самі собі виснажать і так дефіцитний технічний ресурс. Ну, наскільки ми знаємо, так освіжимо в пам'яті наших глядачів, не раз ми чули, що навіть сам цей 31-й міг не до кінця пристосований до цього кінжалу. Отже, кінжал – це ж Іскандер, перероблений, який з наземного, власне, базування перероблений на повітряне базування. І там не зовсім тому літаку навіть зручно з цим кінжалом і взлітати, і, наскільки ми розуміємо, навіть і сідати потім з цим кінжалом, якщо він його не використав з тих чи інших причин. 100% так, слушна думка, я підкреслю і повторю свою позицію. Хай запускають це патрулювання, виснажить до критичного ресурсу і так дефіцитну техніку. З приводу тривог, от про це говорив, про те, що потенційно їх має зараз стати більше, Юрій Ігнат, але от зараз я от буквально в режимі онлайн відкриваю мапу повітряних тривог Львівщини. Ну, от, зокрема, Львівщини. 19 днів остання тривога тому була на Львівщині, на Київщині. Вчора була тривога, 8 годин тому, в середу, так? Але перед тим 2 тижні на Київщині не було тривог. Насправді, знаєте, хочеться вірити, що ця інтенсивність просто зменшується в зв'язку з тим, що у росіян вже немає стільки ресурсів, або в них змінилася якась тактика, стратегія. Але з іншого боку, знаєте, ми всі переживаємо за те, що вони просто зараз накопичують ресурси для майбутніх ударів по українській території. Спроб ударів. Адже ми розуміємо, що у нас є ефективна протиповітряна оборона. Що ви про це думаєте? От така велика кількість днів на заході України, зокрема, без тривог. І слава Богу, це в них щось помінялося чи накопичують зусилля? Нічого не помінялося, накопичують зусилля у межах від 60 до 100 ракет. Трошки дані різняться, дуже тяжко це все обчисляти. Згадували ми вже Х-47М2 кінжал, Х-101 і 3 М-14 калібр. Накопичують. Це далекобійні ракети від 2,5 до 5 тисяч кілометрів завдання ударів. Плюс зуміли поставити на конвейер ракети ближньосереднього радіусу дію, такі як Х-31, Х-35, Х-59. Вони можуть завдавати ударів від 110 до
до 300 кілометрів. А це вже керовані авіаційні ракети по попередній крилаті. Вона вийшла і полетіла шукати собі ціль. А там ті попередні, то штурман у Су-34 має її доводити до цілі. Але тим не менше на оцих відстанях це також дуже небезпечна зброя. Плюс за вересень застосовано більше 500 безпілотників класу Шахет 136-131. Зуміли налагодити виробництво. Удари будуть 100%. Накопичують, думають, обчисляють маршрути. Проривання також будуть. Попри те, що ми дійсно серйозно підняли на нашу протиповітряну оборону. Не маю ні не меншого сумніву, що ракетні удари триватимуть впритул до останнього дня цієї війни. А коли завдадуть чергового удару, ну даруйте, я не можу це спрогнозувати. Я хочу вас уточнити. Ви сказали, 60-100 ракет, це вони накопичують, правильно, для якогось такого, ну, по суті, одномоментного удару, чи як це правильно трактувати? Правильно розуміти це, що в місяць вони таку кількість ракет можуть виробити. В місяць за одним ударом може бути 6 ракет, 8, 10, 12, 100, 120 і так далі. Наймасовіший пуск, який вони взагалі зробили із початку війни, це грудень минулого року. 236 ракет за місяць було застосовано. Тут 95 МС може брати набор до 8 ракет Х-100 перших, але 8 ніколи не бере, максимум 4. Як правило, 2. Чому ракета важить поза 2,5 тони. Про виснаження вузлів і механізмів ми вже говорили. Наймолодший Ту-95 МС також 1994-го, ну, початку 90-х років, і в них з цим є серйозні проблеми і будуть далі. Х-555 може брати 6 набор, також більше ніж 6 ніколи не беруть. Отже, якою хвилевою масою будуть застосовувати авіацію? По 2 ракетоносців, по 6 ракетоносців, по 12. В відносно робочому стані у них є приблизно 20 машин. Бо зрозуміти, в якому стані перебуває кожна машина, треба мати дуже достовірну і скрупульозну розвідувальну інформацію. Ну, ми зрозуміємо, що вона практично закрити. А чи залишається ризик кораблів з ракетами, зокрема «Калібр», які в Чорному морі можуть також випускати по нас ракети? Чи все ж Чорне море трошки стає в цьому сенсі, ну як сказати, трішки безпечнішим для України, враховуючи, що ми також активно відпрацьовуємо їхній військово-морський флот завдяки, в тому числі, українським надводним дронам і нововведенням у проведенні сучасної війни, які зараз в першу чергу з боку України відбуваються? Буде коректніше казати, їхній став загроженим. Отак коректніше казати, що це змінилося, що в частині безпеки нас не так би, як нам хотілося. Дійсно, дуже добре, що, скажімо, ми знищили у Сухому доці такий доволі серйозний човен класу «Варшавян» чи по натівській класифікації класу «Кіло», який може завдавати 4 ракетами удару з підводного положення на глибині 30 метрів. Обчистити його в морі практично неможливо. Треба мати повноцінний підводний флот. Ми його на цю хвилину не маємо. І 4 ракети – це доволі серйозно. Таких човнів в робочому класі, в них було 4-5, дискусія там з одним човном, на якому він стані. Якщо один відмінусований, ну то десь 4 вони таки мають в робочому стані. Це багато. Плюс, як мінімум, 2 важкі фрегати класу «Адмірал Макаров» з 8 пусковими установками, 3 М-14 «Калібр» у спеціальній комплектації, а також 3 класи малих ракетних кораблів класу «Каракурт», класу «Буян-М» і класу «Василій Биков», або 22-160. Кожен з них також має по 8 пускових установок. І вони поставили цю ракету на конвеєр. Нагадаю, максимальна дальність 2,5 тисяч кілометрів. Це багато. Не зняти питання морських ударів. Не зняти. І не буде зняти. Чи буде понижуватися цей потенціал? Буде. Чому? Чому дуже цінно, що загинув цей човен Ростов-на-Дону, конкретно його назва. І тут є одна деталь, яку обов'язково поясню. Він пройшов капітальні ремонти в 2021 році на суднобудівних заводах на Балтиці. І от буквально через 2 роки
і знову проходить ремонт. Чому? Це човен, який застосовувався в бойовому режимі. В росіян завжди, ще з Радянського Союзу, були проблеми із якістю металу. Як такого? Ракета, коли особливо у підводному положенні, виходить із торпедного апарату, здійснює колосальний тиск на вузли і механізм. Отже, човен треба нескінченно ремонтувати. Таких подібних потужностей, як знищений сухий док, а відновити вони його не зможуть. Ну, принаймні, точно у найближчий рік. Може, через ріки зможуть, але зараз точно є. Таких нормальних потужностей в інших їхніх портах немає. І це хороша новина. Чому? Тому що кожен пуск буде зношувати механізми, а повноцінно ремонтувати не можуть. А згідно із доктриною Монтре, яку застосувала Туреччина, доктрина 1936 року, ні вивезти кораблі на ремонт, скажімо, у Балтику з Чорного моря, ні завести нові у Чорне море вони не зможуть. Тому в стратегічному сенсі паритет досягнутий. Однак вогневий потенціал ще мають, доволі серйозний. Для мене мрія, от для мене персональна мрія, щоб із котримось човном чи кораблем сталося те, що сталося свого часу із підводним човном. Щоб якась ракета так утомилася, що втомила весь корабель. Оце би було дуже добре. Переходимо, з вашого дозволу, до східного напрямку фронту. Зокрема, хотілося б ще з вами поспілкуватися про Авдіївку. Минулого тижня дуже багато було таких максимально тривожних повідомлень, в тому числі від бійців, які знаходились на Авдіївському напрямку, що росіяни застосовують найбільші свої потужності спочатку повномасштабного вторгнення для того, аби окупувати Авдіївку, чи топак те, що залишилося від цього містечка неподалік від Донецька. Зараз інтенсивність, я отак дуже обережно хочу висловитися, інтенсивність повідомлень про штурми Авдіївки, принаймні в українському інформаційному просторі, зменшилася. Чи означає це те, що все ж основну масу ударів і намагань штурмувати Авдіївку українським силам оборони вдалося відбити, і у росіян уже немає того потенціалу, який був ще там, грубо кажучи, там днів 10-2 тижні тому, для того, аби пробувати атакувати Авдіївку? Давайте ми з'ясуємо, чому саме зараз відбувається все це навколо Авдіївки. Тут, направду, є дуже широкий політичний контекст. Росіяни зазнають стратегічної поразки в тому, що вони назвали СВО, тому що найголовніша його мета – це ліквідація української державності. Не вдалося і точно в цьому історичному проміжку не вдасться. У Путіна вибори наступного року. Йому потрібні якісь браворні, правильні реляції, що СВО таки вдалася. Не забуваємо, однією з цілей СВО було вихід на адміністративні кордони Луганщини і Донеччини. І продати в такий спосіб, якби це їм вдалося своєму власному населенню, що, мовляв, удар по Києві це маневр, удар у глиб Херсонщини Миколаївської області це також маневр, утримання Південного плацдарму і це маневр, виключно задля однієї мети, щоб ми свої оті республіки, які вони вже включили по Конституції у свій склад, повернули до себе. Путін віддав наказ, що до Нового року це має статися. Авдіївка – це ворота до Донеччини. Підкреслюю, ворота. Зуміють її взяти, вони зуміють вийти на адміністративні кордони Донеччини. Ну, ще є питання Луганщина. От чому вони так зараз почали тиснути. На цю хвилину, не просто поразка, а феноменальна поразка. За 6 діб в частині особового складу і вбитими, і пораненими втратили більше, ніж дивізія, більше, ніж 12 тисяч люду. За танками більше 150 машин, це 4 батальйони. Повноцінний танковий батальйон 31 машина, повноцінна танковий полк 94 машини. За бойовими броньованими машинами більше, ніж 250 машин. Штатний механізований полк – це 102 або 103 машини бойових машин піхоти. Даруйте, можливо, в один показник помиляюся. І більше 200 одиниць ствольної артилерії. Штатна бригада – це 72 стволи. От розуміємо, які колосальні втрати всього-навсього за 6 днів бойових дій. А механізована бригада за нормативними їхніми показниками в наступі має проривати на глибину батальйонних порядків оборону, тобто 3-5 кілометрів уперед. Навіть не йдеться взагалі про таку
про таку взагалі нема про що говорити. На кілька сот метрів посунулися вперед і навіть не відбили, а розширили сіру зону. Тому більш ніж сумнівні показники, чи там зараз пекло однозначно. Чи там зараз дуже і дуже важко, неймовірно. Але Авдіївку можна тримати, чи той укріплений район відносно невеликими силами. Чому? Тому що це промзона, там величезна кількість бетону, там величезна кількість підземель і найголовніше терикони. Це дуже зручні, дуже зручні позиції для спостереження і для завдання легких артилерійських ударів у першу чергу мінометами. Основна маса териконів знаходиться за нами. Тримають наші велетні, так їх назвемо, цю зону. І сподіваємося, що Путіну цей план не вдасться. Бо насправді дуже негативний і мерзенний план для нас. Допускаємо, що вони взяли дві області, вийшли з південного плацдарму. Путін на весь світ почне лементувати. Ми СВО закінчили. Ми не хочемо продовжувати війну. Українці не хочуть закінчувати війну. І, повірте, знайдеться у світі і в тій самій багато політичних сил, які почнуть тиснути на нас. Ну, а росіяни завершили, а продовження війни нікому не потрібно. Треба нарешті цей вузол розв'язувати. Якщо не посуваються в частині Донеччини і Луганщини, то все на нашу користь. На цю хвилину ми десь у зоні рівноваги. Шальки Терезів обов'язково хитнуться. Питання у чий бік? Дуже сильно сподіваємося, що в наш бік. Також минулого тижня командувач сухопутних військ українських пан Сирський заявив про те, що на Куп'янському напрямку росіяни відновили свої, в першу чергу, людські ресурси після невдалих спроб атакувати в тих місцях. В той же час майже паралельно світові медіа заявили про те, що росіяни поновлюють свій наступ на українські землі. Ну, очевидно, також малося на увазі як і Авдіївка, так і потенціал на Куп'янську. Що ви думаєте про ситуацію там? Наскільки там ризиковано? Чи все ж росіян ті спроби і ті намагання атакувати на Куп'янському напрямку раніше застережуть від майбутніх таких спроб? Ну і досвід тої самої Авдіївки, про який ви сказали, коли вони втратили величезну кількість живої і механізованої сили. Нічого їх не зупинить. Ну, ми знову робимо велику помилку, намагаємося на них дивитися раціонально. Путіну треба утримати свою владу, Путіну треба показувати результат. Якщо треба буде кинути півмільйона люду, даруйте, тільки важливо, щоб мої слова не вирвали із контексту, бо буває, що часто висловлюю аналітичні думки, а потім пишуть на залоку. Черник сказав, що півмільйона армії кинуть у бій. Це, ну, я дуже так... дуже акцентую на цьому моменту. Це все умовні речі. Якщо треба буде, він це зробить. І ми ж розібралися, чому. Чому саме цей напрямок? Нічого не змінилося і якийсь час не буде змінюватися. Все зав'язується на Бахмут. Бахмут політичний. Здати його вони не можуть. Путін сказав, що він їхній. Далі нагородив їхніх недогероїв, вийти звідти не можуть. Але ми рухаємося до його оперативного оточення, і є шанс, що воно складеться. Коли, я не знаю. Не знаю. Тиждень, два, три, п'ять, місяць, три місяці. Не прогнозується. Але це цілком можливо. А ото ж може бути для них дуже серйозною катастрофою в частині знищення особового складу, а особливо, якби кілька тисяч росіян здалися в полон. Не кілька десят, не кілька сот, а кілька тисяч. Навіть для їхньої самогутньої пропаганди це був би дуже дошкульний ляпас, і це був би дуже серйозний удар по Путіну всередині між їхніми стосунками, бо це ті його опоненти, а вони є, вони нікуди не поділися, будуть серйозно до нього висувати претензії. Ну, та ви не можете, пане фюрер чи не до фюрер, організувати те, що пообіцяли, і це може бути точкою чергової битви за його трансфер. Як складеться в реальності, побачимо. Знову ж таки, ми обов'язково вийдемо з цієї відносної рівноваги. Питання лише коли і за яких обставин, і на чию користь. Перейдемо до геополітичних тем. Путін у Китаї. Чимало він наговорив. Знаходився, очевидно, в такому не найгіршому стані душі. Було очевидно, що він протиставляє себе Сполученим Штатам Америки, особливо в контексті з атакамсами. Пропонував Байдену завітати в гості до Росії, раз, на його думку, війна уже виграна Сполученими Штатами Америки. Ну, тобто, це було очевидно, що в Китаї він чітко давав меседж, що він, начебто воює зі Сполученими Штатами Америки і не особливо часто згадував про Україну. Як ви гадаєте,
які він міг отримати обіцянки, про яку допомогу з боку Китаю може, на яку допомогу з боку Китаю може розраховувати Російська Федерація, або ж, можливо, навпаки, йому там натякнули, що оцю бійню в Україні варто припиняти, а переводити все в риторику протистояння зі Сполученими Штатами Америки. От що ви думаєте за підсумками, першими підсумками візиту до Китаю Володимира Путіна? От дійсно, за першими висновками візиту до Китаю. По порядку, бо у вашому запитанні є два серйозні блоки. Чи китайці можуть щось надати росіянам? Можуть. Китайський воєнно-промисловий комплекс – продовження Радянського Союзу. Добре, вдосконалений, розвинутий, але продовження. В росіян криза з артилерією. Вона буде наростати з кожним місяцем. Потрібні в першу чергу боєприпаси 122 мм і 152 мм. А також до реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» – наймасовіший, що існує в їхньому воєнно-промисловому комплексі. Чи китайці все це мають? Мають тисячі тонн. Чи нададуть? Не знаю. Скоріше ні, ніж так. Поки що ознак, що тут щось якісь є зрушення, не видно. Ну, ми добре розуміємо, що все насправді відбулося в закритому режимі, ми його ніколи не будемо знати. Але і по зовнішніх ознаках можна побачити, чи є якісь в цьому напрямку домовленості. З огляду на те, я проведу таку нібито віддалену деталь, але вона дуже важлива. З огляду на те, що Путін привіз з собою і Сєчина, і Міллера, і цілу компанію людей з енергетики, тобто це можна робити твердий висновок, що вони в закритому режимі намагалися переконати китайців будувати другу лінію силу Сибіра, а це колосальні гроші, це мільярди доларів прибутків, тому що європейський ринок втрачений, як такий, треба кудись газ прокачувати. Але в комюніке спільному немає ні одного слова про оце, про енергетику, особливо про газ і особливо про якісь нові прожекти, то робимо висновок, що Путін у цьому напрямку не досягнув результату. Тобто їм не дали зелене світло на другу нитку силу Сибіри. А якщо слідувати класичній логіці, то якщо тут немає успіху, то мало імовірно, що і у воєнній частині немає успіху. Тепер у частині, що стосується війни із США, та Росія з самого початку воює на території України із Сполученими Штатами Америки. Це однозначно і не підлягає ніякій дискутивності. Як далі поведуть себе китайці, дуже складно сказати. Дуже складно сказати. Китайці з одного боку дозріли до світової гегемонії, але з іншого боку вони не поспішають вступати в ту вже прокреслену вісь зла, котра однозначно склалася. Це Сирія, Росія, Північна Корея та Іран. Чи вони скоріше туди зайдуть, ніж ні? Я прихильний концепції, що так. Глобальний південь оформлений, китайці чують себе новим гегемоном, п'ята міжнародна система не напишеться в інший спосіб, ніж у протистоянні між двома великими блоками. Південь згадав, а вже є і північ, так звана. Забуваємо оцю класифікацію, котра жила у політології, колективний ліберальний демократичний захід, перший світ чи розвинений світ, другий світ, так званий, країни соцблоку, свого часу Радянський Союз, і інерція досі, і країни, що розвиваються. Все. Це некоректно. Капіталізм як такий переміг взагалі на планеті Земля, але ліберальна філософія політичного сенсу не перемогла. Тоталітарний блок Південь утворений, демократичний блок Північ утворена. Єдине між ними нюанси, там ті дуже великі, їх 6 мільярдів, північ менше 2 мільярди. Однак північ гомогенна в усіх сенсах, південь не гомогенний, особливо Індія. Тут окрему тему можна розвинути. Поки що, на мій погляд, у стратегічному сенсі поточних результатів Путін не досягнув. Ви згадали про Іран, про цю країну говорять зараз найчастіше в контексті протистояння Ізраїлю та Хамасу. Зараз Ізраїль завдає щодня масованих авіаударів, і ну вже не перший день з'являється інформація про те, що усе готово, аби Ізраїль здійснив наземну операцію у секторі Газа. Але перед тим, як з'явилося перше, мені так здається, перед тим, як з'явилося перше повідомлення про вже готовність Ізраїлю провести цю наземну операцію, у Ірані заявили, що у разі, якщо ізраїльтяни на це наважаться, їм доведеться здійснювати, там не уточнила, але кроків на підтримку Хамасу. Як ви взагалі оцінюєте ту ситуацію, яка зараз складається на Близькому Сході, і як вона може, на ваш погляд, далі розвиватися? І які це може мати наслідки і для світу, і для України?
будуть наслідки і для світу, а для України є вже. Причому, як би це дивно не звучало, я з останнього дня частини нам на користь, як би це дивно не звучало. Чому? Ще кілька тижнів тому мріяти про 24 мільярди доларів, це вважалося чимось фантастичним. Тепер Байден чітко ув'язує допомогу Ізраїлю, Тайваню і Україну в одному пакеті. І якщо зараз пройдуть, зуміє оцей тимчасовий лідер Палати представників утриматися в кріслі, бо лунають голоси, бо ні демократи, ні республіканці не можуть просунути своїх, і лунають голоси, щоб чинному тимчасовому лідеру розширити повноваження, то для нас це буде дуже великий успіх, бо тоді 100-мільярдний пакет точно буде проголосований, і як мінімум третину ми від нього отримаємо. Це дуже багато. Те, кожних 100 мільйонів важить, не кажучи вже про умовно плюс 6 мільярдів. Оце серйозно. І ще найголовніша деталь – прокреслюється геополітичний трикутник США, Україна, Ізраїль. Це щось неймовірне. Хто хоч трошки знає історію, щось дуже таке, направду, неординарне в історичному сенсі. Кілька слів тільки по одному зрізу, бо зрізів багато, чому ця атака відбулася. Накреслювався союз між США, Ізраїлем і Саудівською Аравією. Він накреслювався. Чому це було потрібно саудитам? Зброя. Близький Схід, бочка, всі розуміють, порохова бочка, всі розуміють, що там тільки наростатимуть проблеми протистояння, саудитам треба десь купляти зброю. Крім США, нема де. В тих об'ємах, які їм потрібні. Чому це потрібні США, попри те, що там є дуже складна проблематика зараз їхніх лідерів, особливо в частині Трампа? Тільки збивання ціни на нафту у світі у потенціалі кількох років чи десятирічки може зруйнувати Росію. Росію більше нічого не руйнує, підкреслюю, тільки ціна на нафту. Коли упаде менше 20 доларів, це в історії вже було, 85-86 рік, Маргарет Тетчер і Рейган обрушили ціну, обрушився Радянський Союз, щоб довго не вдаватися в історію. Чому це потрібно було ізраїльтянам? Для того, щоб ослабити в багатьох країнах антиізраїльську риторику і в тому числі в якийсь спосіб впливати на Хамас. Зірвали це все іранці і росіяни, бо вони зірвали. В них зараз успіх, вони цей раунд виграли. Виграли дуже серйозно. Ціна на нафту поповзли вгору, антиізраїльська риторика в усьому арабському і мусульманському світі. І поки що не видно і не буде видно відновлення цих союзів на якихось кілька років, а може і довше. І з людянам треба зачищати Хамас. В обов'язковому порядку. Не зачистять, зупиняться на кордоні, побудують стіну, чи як там. Через якийсь час, рік, два, три, може швидше за півроку, Хамас знову зробить те саме. Примирення між Хамасом, тобто палестинцями і Ізраїлем, неможливе. І ще одна дуже важлива деталь. Хибно вважати, що Хамас є якоюсь маргінальною частиною того і тої частини палестинців, які живуть у Газі. Ні. Це панівна суспільна філософія. Підкреслюю, панівна. Цей конфлікт не розв'язується дипломатичними методами. Можна тільки розв'язувати силовим. Чи ізраїльтяни на це підуть, я не знаю. Треба йти. Чи може це перерости у велику війну? Може. Де точка неповернення? Не знаю. Однак підтверджується моя стратегічна теза, яку неодноразово говорив і на вашому майданчику. З крахом Ялтинської системи міжнародних відносин світ чекає велетенський каскад малих, середніх і, не приведи Господи, одна велика світова війна. Все почалося. І Ізраїль тому оцим міркуванням яскраве свідчення. І завершальне на сьогоднішню нашу розмову, зустріч, запитання, але дуже важливе. Вкотре росіяни починають розповідати про ядерну зброю, зокрема Шойгу заявив, що НАТО готується до ядерного удару по Росії. Міністр оборони держави-агресорки вбачає загрозу для РФ у військових навчаннях, які проводить Північно-Атлантичний альянс. Також міністр оборони, міністр нападу Російської Федерації також зазначив, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну кількість військ НАТО у Східній Європі та країнах Балтії зросла у 2,5 рази, чого вони хотіли, та перевищила 30 тисяч осіб. Про що ця риторика? Ми вже не перший раз від росіян чуємо, що начебто по них готуються вдарити ядерною зброєю, а їхня доктрина, на жаль, вбачає превентивні удари. Що ви про це думаєте?
Те, що ядерна риторика на найвищій історичній точці, котра існує у природі, ми також неодноразово говорили. Ще раз нагадаю, не вперше, не вдруге, а енний раз. 1962 рік, так звана Карибська криза, годинник судного дня за 2 хвилини до півночі, зараз за 1.5 хвилини до півночі. 30 секунд посунули уперед. Там 16 нобелівських лауреатів, і це не соціально-філософський аналіз, який ми зараз з вами займаємося. Це математичні розрахунки. Якщо вони порахували і перевели на 30 секунд уперед, вони розуміли, що роблять. У Путіна немає більше аргументів, крім підняття градусу навколо ядерної риторики. Чим це все може закінчитися, найсвітліший розум планети Земля не візьметься спрогнозувати. Дякуємо за цю розмову. Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент, був з нами в ефірі. Дякуємо за ваші вичерпні відповіді на різні запитання, які в тому числі надсилалися і нашими глядачами. Та до наступних зустрічей в ефірі, я сподіваюся, ця зустріч з Петром Черником на проєкті «Говорить Великий Львів» відбудеться якнайшвидше. Дякуємо всім за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте вподобайки, коментуйте. Це буде просувати цей україномовний патріотичний контент у мережі YouTube. Як найкраще, як найбільше людей зможуть подивитися це справді глибоке і важливе інтерв'ю з Петром Черником. Дякуємо за увагу.